Підробіток на канікулах. У Кропивницькому школярів та студентів запрошують доєднатись до громадських робіт. Ініціювала їх місцева влада. Разом із комунальниками діти доглядають за благоустроєм, поливають дерева, косять траву та прибирають зелені зони від сміття. За працю юним робітникам платять зарплату. Нині трудові загони нараховують уже півсотні підлітків. Як діти допомагають озеленювати рідне місто та заробляють цим на життя, бачив Володимир Іванченко. 8 ранку, а підліткам у Кропивницькому не спиться. Із закоченими рукавами та з граблями наготові діти зібралися наводити лад у молодіжному парку. Насправді дуже подобається ця робота, бо я часто гуляю в парках і мені подобається те, що я можу робити ці парки, сквери гарнішими та чистішими. 15-річна Оля не ледачкує, а ретельно згрібає скошену траву докупи. Бере участь у прибиранні, щоб зібрати гроші собі на заповітну мрію. Я займаюся барабанами. В принципі, для цього я і пішла сюди, один із факторів, бо я хочу собі накупити на барабанну установку. Скільки коштів треба? Ну, взагалі, 1015, в мене вже зібрано 5. Трудові вказівки юним озеленювачам роздають комунальники. Важкою фізичною працею підлітків не обтяжують. Зазвичай треба прибрати парки чи сквери від сміття та опалого гілля. Для цього перед робочою зміною дітям роздають необхідний інвентар та рукавички. Працюють підлітки лише в будні, упродовж 4 годин з перервами на відпочинок. Переселенець з Краматорська Богдан каже, графік зручний, навіть втомитися не встиг. Так ще й гроші бабусі на подарунок заробив. Там у Краматорську у мене був приватний сектор, там, де я. Доглядав за тваринами, косив сіно, рубав дрова, займався по господарству. Тому по цьому ця робота не здається мені такою ж важкою, як для інших дітей. На громадські роботи приймають підлітків з 14 років, однак за умови, що ті не скаржаться на здоров'я. Зарплатню дітям сплачують з міського бюджету. Сума залежить від віку трударів. Підліткам від 14 до 16 років платять 2340 гривень за 10 робочих днів. Всім, хто старше, по 1600. Це будуть кишенькові гроші, діти їх будуть тратити туди, коли вони вважають. Зараз влітку у благоустрої дуже багато роботи, і діти допоможуть їм навести лад в нашому місті. Буде чистіше. А діти, ви знаєте, у кожного своя мета. Хтось прийшов дійсно допомогти місту, когось мама заставила. Але, ви знаєте, діти дуже добре працюють. Громадські роботи проходитимуть до кінця літа. Охочих попрацювати підлітків розподілили в 4 робочі черги. Дати тимчасовий підробіток влада готова більш як 2 сотням дітей. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».